Хочете вас привітати. Власне, сказати, що вже традицією стало зустрічатися на Маланки і відшивати вас традиційними колядками та щедрівками, а також просто зимовими піснями. І мені сьогодні здалося, треба було робити цей концерт раніше, можливо, б зима раніше прийшла. А так, власне, сьогодні ми її накликали. Вже третій рік поспіль організовується такий чудовий концерт спортивно-культурними ініціативами. І, власне, ми як артисти не можемо не радіти цьому дійству і, власне, цій події. Але ці заходи неможливі без підтримки постійних друзів і людей, які поруч, і, власне, які цінують мистецтво і дарують його як нам, так і вам. Власне, хочеться назвати кілька людей, які долучились до цієї справи. Це Тарас Лукачук, а також Юрко Осташків, які підтримали цей захід, а також компанію «Булки» та «Райфайзен Банк Лайф», також нашими